дякую за вас. Дякуємо народним людям, дякуємо. Ну що ж, ми з вами продовжимо, шановні друзі. Саме першу головну міністерство молоді та спорту. І я ми чули, що я Десятий фестиваль відбудеться і ми чекаємо, як завжди, та Івана Купала, саме в центральному парку культурної відпочинку, вас всіх на нашому всеукраїнському. Ви вважаєте, що в рамках закону агітувати на заході, організованому органами державного плану заходити? Сьогодні прийшли привітати. Ми не агітували. Чули чудівці на борці нашого міста. І саме не забуваємо. Добре, дякую. Можна вам вопрос? Чому ви всі так про вас? Ще раз.